А це зібралися в дяді Петі в гостях. Лік, візьми, ну, десь там приділи. Так, це таке стало. Володя, поділися. Так, здоров. Дядь Вітя. То я тітки Наді буду висилати. Да? На вайбер. Два слова, три, чотири мона. Надя, привіт. Приїжджайте в гості. Приїжджайте в гості, як гроші будуть. Це Іра з Русланом. Іра. Чай дай Руслану із медом. Вже він наш, не жалій меду. Люд, буду до тіть Наді висилати. Хай Надя не плаче. Хай приїжджає. А то фотка? Ну, відео. Надя не плаче, все таки по мамі вже вийде. Так що вона радується, бо там просилась до Бога, і Бог взяв її. Да. Главне, будь вірними. Будемо там. Так, добре, все, прощаємося.